Друзі, вітаю на каналі «Наша дача». В цьому відео хочу розповісти, що робити, якщо зажирували томати. Показувати буду на прикладі томатів, які ростуть в нашій теплиці. Давайте розпочнемо з зовнішніх ознак, які вказують на те, що томати жирують. Це характерні ознаки скручування верхніх листів, ось так спиралі подібне, або як баранячий ріг. Неадекватно великими стають листя нижніх ярусів і стебло в верхівковій частині стає товщим за стебло в нижній частині. Ось такі перекоси, вони вказують на те, що рослина пішла по шляху суто вегетативного розвитку. А що таке суто вегетативний розвиток? Це нарощування листостеблової маси за рахунок збільшення плодів. Тобто наростає зелена маса, а плоди залишаються маленькими, дрібненькими. Є ще генеративний шлях розвитку рослини. Це коли навпаки збільшуються плоди, а рослина перестає розвиватися, і ми отримуємо плоди тільки на 2-3 нижніх китицях, а інші всі, ті, що розташовуються вище, починають осипатися квіточки. Тому треба шукати баланс. На жаль, коли вирощуєш в одній теплиці 5 чи 6 сортів, такий баланс важко знайти. Ізначально у деяких гібридів закладено вегетативний тип розвитку рослини і генеративний тип розвитку. А проводячи підживлення одними тими самими добривами, ми не робимо виключень для тих чи інших рослин. І якісь у нас починають жирувати, тому що їм забагато в цих підживленнях було азоту. А якісь почуваються добре. Ось на прикладі сакури взагалі ніяких немає ознак жирування, тому що це рослина генеративного розвитку типу. Бачите, вона вже почала, це чері, почала вже збільшувати плодики на китицях. Їй добре, а цим трішки, це легка форма, до речі, жирування, буває все набагато гірше. Так ось, якщо навіть такі легкі ознаки побачили, треба рослину виводити з стану жирування. Як це робити? Це робити можна двома діями. Перша дія – це виключення з будь-яких підживлень азотної складової, тобто, щоб добрива були безазотними. І підживлення або сульфатом калію, або монофосфатом калію. З розрахунку 20 грамів на 10 літрів води поливаємо під корінь. Калій, потрапляючи в ґрунт, починає блокувати засвоєння рослиною азоту. Тобто надходження азоту в жируючу рослину трішки припиняється, і рослина зупиняє жирування. Пролили або сульфатом калію, або монофосфатом калію, і днів через 7-10 дивимось на рослини, як вони почуваються після того підживлення. Повинні вже розправитись листячка, вони стати повинні вже більш такої природньої форми. Як я показав, ось приблизно ось такими вони. Якщо такого не сталося і ще спостерігаються ознаки жирування, тоді можна ще одне таке саме підживлення провести. Калійне добриво з розрахунку 20 грамів на 10 літрів води поливаємо під корінь. І цього буде цілком достатньо. Але окрім поливів калійними добривами для виведення рослини зі стану жирування, можна також задіяти інший інструмент. Це чергування циклів полив підсушування. Тому що волога в достатній кількості під рослиною сприяє процесам жирування. Саме в мокрому вигляді рослина має можливість засвоювати будь-які поживні речовини. Коли ми прибираємо трішки або обмежуємо наявність вологи в прикореневій зоні, то і відповідно рослина менше азоту буде засвоювати, що буде сприяти виведенню рослини зі стану жирування. Як робимо цикли полив підсушування? Зараз у нас нормально политі рослини, листя мають ось таку упругість, але якщо жирують і ви хочете вивести їх з цього стану, пересушуємо до такого ступеню, щоб лист ось так
опустився, щоб він був ось такий, ви його ось так, а він падає. Ось так падає. Побачили, що підсохла рослинка, проводимо полив. Листя відновилися, знов чекаємо, поки листя поникнуть. І це буде сприяти, ви побачите через кілька таких циклів, як листя розкрутяться і приймуть, ну, стануть листя ось такої форми, прямої. Не ось такі, що вони, ну, якби такі пожмакані, а стануть рівненькими, якими вони повинні бути. Ось дві дії, друзі, ще раз нагадаю коротенько, калійне підживлення, одне чи два при, за потреби. І разом з тим підсушування полив. Всім бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!